Мешканець села Грудки Камінь-Каширського району, вдаючи з себе працівника лісомисливського господарства, розміщував в соцмережах оголошення про продаж деревини, одержував оплату на банківську картку і зникав. Вже відомо про кількох ошуканих спритником волинян. Молодик уже неодноразово судимий, нещодавно умовно-достроково вийшов із місць позбавлення волі. Нині після повідомлення про підозру волинянин приховувався від поліцейських, але його таки знайшли. Зараз він перебуває під вартою, а далі слово за судом. Волинянину загрожує до 8 років за ґратами.